На тлі регулярних обстрілів Запорізької атомної станції російськими військовими українці почали набагато активніше шукати в інтернеті інформацію про йодит калію. Як свідчить статистика ресурсу Google Trends, цей запит нині на піку популярності. Що це за препарат і чи варто його купувати? Про це поговоримо з представником Центру громадського здоров'я Анатолієм Опричуком. Пане Анатолію, вітаю вас. Доброго дня. Ви йодит калію вже купили? Ні, не купив. Для чого? Так, ну розкажіть нам, чи варто взагалі йти за ним в аптеку, витрачати гроші, і в яких випадках цей препарат взагалі вживають? Ну, дивіться, одним із методів зниження дози опромінення при виникненні ядерної, я підкреслюю, ядерної аварії, у нас є прийняття йодиду калію. Але тут є, певні правила гри, які ми повинні завжди виконувати. Тобто йодит калію як препарат, який захищає нашу щитовидну залозу від радіоактивного йоду, який є у нас основним дозоформуючим фактором для організму людини у перші години, перший місяць після аварії на якомусь ядерному об'єкті. Ще раз підкреслюю, що не всі радіоактивні аварії, які у нас трапляються у промисловості, приводять до викиду радіоактивного йоду в атмосферу. Тільки ті аварії, які пов'язані з ядерним реактором. Тепер, що стосується ситуації на Запорізькій атомній електростанції, і як в подальшому ми повинні себе вести. Для того, щоб була аварія безпосередньо з ядерним реактором і викидом радіоактивного йоду навколишнє середовище, повинно пройти певні етапи. На сьогоднішній день я надіюсь, і ми всі надіємося, що до цих речей нам дуже далеко. Тим не менше. Враховуючи всі ті ситуації, які у нас на сьогоднішній день можуть скластися, ми готовимося. Готовиться лікувальна служба, готовиться служба з надзвичайних ситуацій, готовиться медико-профілактичні служби, готовиться для щодо можливого виникнення цих подій. Тепер щодо йодиду калію. Що б мені хотілося перш за все сказати? Прийняття йодиду калію до того, як для цього наступить той момент, не тільки є корисним, а воно є шкідливим, надзвичайно шкідливим. Ми повинні знати, що сам йод, він є не зовсім корисною речовиною для організму. І ми його приймаємо для того, щоб захистити нашу щитовидну залозу. Тобто є певні правила гри, які ну, а якщо людина думає, от людина там мешкає в Запорізькій області, в Дніпропетровській області, і думає, от зараз я куплю пластинку йодиду калію, не дай Боже, що станеться, я одразу хоп і випила, або хоп і випив. Така стратегія має місце на існування чи ні? Така стратегія має місце на існування, але я вам скажу, що на сьогоднішній день Міністерством охорони здоров'я а в зонах, які знаходяться там 50 кілометрів від ядерних об'єктів, в даному випадку ми говоримо про Запорізьку атомну, там йодит калію вже забезпечений. І він на сьогоднішній день є у територіальних органів самоврядування. Тут по-різному кожен у нас відпрацювали, але йодит калію на сьогоднішній день, я знаю про це точно, що він є у місцевих органах самоврядування, він є в ДСНС, і він є і в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Ці препаратами забезпечені для цих людей. Якщо хтось хоче мати собі його про запас, будь ласка, ми ж не можемо людям заборонити. У нас нормальна країна, і ми людям нічого не забороняємо. Але препарати для прийняття щодо профілактики опромінення радіоактивним йодом щитовидної залози на сьогоднішній день на територіях є. І вони, держава це забезпечила. І там же якось специфічно його треба приймати, якесь дуже конкретне дозування, так, щоб просто самому собі не призначати ліки і дозування собі не визначати.
Да, дивіться, на тут ви підняли дуже правильне питання підняли. Для того, щоб максимальний був ефект для йодопрофілактики калію йодом, ми повинні його прийняти бажано за 4 там 2 години, за 2-4 години до приходу отієї радіоактивної хмари, яка може, не дай Бог, прийти. І на протязі потім до 16 годин після того, як вона прийшла. Ні раніше, ні пізніше ефекту від прийняття калію йодиду не буде. Абсолютно. От собі давайте заповнимо там за 2 години до прийняття, до приходу хмари і спустя 16 годин. Оце ті є оптимальні часовий проміжок, який, коли прийняття йодиду калію у нас є ефективним. Як ми про це узнаємо? Та ми узнаємо це, ми не забувайте, все, що відбувається з ядерним реактором, воно все відслідковується, і органи місцевого самоврядування, ДСНС, медико-профілактичні органи, вони всі про це знають. Населення про це буде попереджено. Зрозуміло. Тепер тобто без самодіяльності, вже про прийняття, я думаю, точніше сподіваюся, що нам не доведеться дізнаватися. Якщо доведеться, то вже органи місцевого самоврядування, ДСНС, медики, все це повідомлять на місцях, якщо, знову ж таки, не дай Бог, така потреба виникне. Дякую вам дуже, Анатолій Оперчук, керівник відділу факторів виробничого та навколишнього середовища Центру громадського здоров'я, долучився до нашого ефіру. Запевнив, що йодид калію в наявності є, купувати його необхідності немає. Ну, а у нас є необхідність продовжувати далі.